бесплатно, говорят, там лекарства бесплатно. Нету их. Бесплатно те, которые стоят 1 гривню. А все, которые качественные, которые нужно человеку, чтобы что-то помочь, все нужно платить. Меня ничто не устраивает в нашей медицине. Абсолютно. И в реформу я не верю. Нет бесплатной медицины для всех и каждого. Это плохо, это уже все. Она очень дорогая, и медицинская реформа все исправит, если, скажем, поставить нужди людей выше нужд всіх остальних. Медицина, вона повинна бути розділена на платну і неплатну для тих, хто не може сплатити. Тому я полагаю так, що уряд повинен провести це розділення і провести як закон, і також зробити таку систему, яка перевіряє добробут громадян, які можуть сплатити, які ні. А в Америке, в Европе, по поводу медицинской проблемы, это действительно там легче. Здесь у нас сложно, потому что дороже. В смысле, что всегда надо деньги оставить. Так нельзя просто зайти, просто провериться и уйти. Потому что по большинству это также делается, как и я тоже. А бесплатная медицина у нас как-то, я не очень доверяю бесплатной медицине. Она есть у нас? Она вроде бы есть, да? Но я не доверяю. Отже, далі говоримо про які шанси у медичної реформи та що потрібно, аби вона зрештою запрацювала. Гість нашої студії Олександр Япчанка, експерт реанімаційного пакету реформ. Доброго дня. Доброго дня. І як ми чуємо, на жаль, досі скепсис присутній зі слів наших громадян у тому, що якою долею складеться власне медична реформа, яким чином вона змінить життя наших громадян. Як ви вважаєте, чому такий скепсис все одно присутній? Ви знаєте, перш за все, скепсис стосовно того, що нічого не зміниться. Ось ця історія. Тобто, дійсно, громадяни, зокрема, частина громадян, які працюють в медичній сфері, вони просто вже по великому рахунку не вірять в те, що якісь зміни можливі, тому що 26 років незалежності про реформу медичну лише говорили. Тобто, дійсно, якихось кроків, які би можна було назвати реформою, так і не було здійснено. І чому я кажу з такою впевненістю? Бо останній рік разом з Міністерством охорони здоров'я, разом з громадською організацією «Центр.UA» і я як експерт РПР, ми їздили в так званий регіональний тур «Змінити». Змінити, так. Власне, ціллю цього туру було проговорити ті зміни, які пропонує Кабінет міністрів. Тому що це нормальна практика для світової, для цивілізованих країн, які ми називаємо цивілізованими. Так, перед тим, як приймати ті чи інші суспільно важливі рішення, їх треба проговорити з тими, кого стосуються ті рішення. Це називається повний цикл вироблення публічної політики. І, власне, як відбувались наші зустрічі, це лікарі, головні лікарі, пацієнтські організації, зрештою, всі небайдужі, хто хотів прийти і поспілкуватись з представниками міністерства, з представниками експертної спільноти. Ми фіксували всі ці позиції, групували їх. Наскільки готові до змін працівники медичної сфери? Власне, те, що ми почали розмову, що до змін, то вони навіть не так, вони прагнуть тих змін. Тому що, зрозумієте, зараз ми про це будемо говорити, в теперішня система, вона не влаштовує нікого. Окрім невеличкої частини людей, які до неї призвичайлися і дуже непогано в ній живуть. Але ж ми говоримо про Ми говоримо насамперед про громадян. Звичайно. Тому що, також про працівників. Зрозумієте, всі ми рано чи пізно пацієнти. Як би там не було, так? І та система зараз не влаштовує ні медиків, ні влаштовує ні громадян. Перш за все, мова йде про громадян, які в той чи інший момент життя – пацієнти. І скоріше є скепсис стосовно того, що так нічого і не розпочнеться. Тепер, власне, переходимо до системи, яких змін хотіло би суспільство.
Але треба почати з того, як це працює зараз. Ну, тобто, точніше, чому Аби зараз... систематизувати трошки нашу розмову, давайте поговоримо по черзі про первинну Так. сферу медичної допомоги, ланку, і вторинну, і третинну. Які зміни будуть в цих сферах вже, власне, з 1 січня 2018 року? Саме для того, щоб дати відповідь на це запитання, спочатку коротенько я підведу, в чому зараз проблема. Отже, зараз держава обіцяє громадянам Конституцією, що у державних комунальних закладах охорони здоров'я без різниці, первинка, вторинка, третинка, у всіх державних комунальних закладах охорони здоров'я медична допомога надається безоплатно. Коли громадянин приходить у державний або комунальний заклад, то він 95% медикаментів купує з власної кишені. Тобто фактично всі медикаменти, які йому потрібні для лікування, він купує з власної кишені. Скільки поза тим він залишає так званими неформальними платежами, якісь благодійні внески, подяка лікарю, того не знає ніхто. Відповідно, громадянину обіцяють безоплатно, а він платить фактично за все. За все. Тепер, з іншої сторони, медик. Медик при теперішній системі фінансування, середня заробітна платня – 3200 гривень. Зрозуміло, що за цю заробітну платню це не є заробітна платня, І достойна. це не є мотивація, на жаль. Абсолютно вірно. Відповідно, в медика вибір не такий хороший. Тому що, з одної сторони, ти лікуєш, сподіваючись, що може тобі щось віддячиться. Або, але вибачте, це схоже на жебрака. Лише за тим винятком, що ти не просиш, а ти робиш роботу. І все одно ти в ситуації фактично прохача. Або інший варіант, ти кажеш свою ціну, і тоді лікуєш, але вибачте, це ти вже в ситуації рекетира. Відповідно, вся система охорони здоров'я, її можна охарактеризувати однією фразою. Держава обіцяє громадянам безоплатну медичну допомогу і перекладає виконання своїх обіцянок на плечі медиків, ставлячи при цьому медика перед вибором. Або ти жебрак, або ти рекетир. Зрозуміло, що ця система не влаштовує ні громадян, які при обіцянці безоплатності платять, ні медиків, яких ставлять перед дуже неприємним вибором. Що пропонує Кабінет Міністрів? Перше, відійти від пустих обіцянок. От скільки коштів у нас є, стільки і обіцяти державних фінансових гарантій. Не можна обіцяти те, що ти фізично неспроможний купити. Друге, відійти від недолугої системи фінансування. Тому що теперішню систему в двох словах можна охарактеризувати таким чином. Знаєте, як в Радянському Союзі. Всім більш-менш порівну. Тобто є дві сусідні лікарні, які фінансування на які розраховуються наступним чином. Вони фінансуються в залежності від кількості населення, яке, увага, числиться, навіть не проживає, а просто числиться на цій території. І якщо в районну лікарню А ходять пацієнти з району Б, то районна лікарня А за це не отримує жодної копійки. Просто-напросто вона зобов'язана це робити, тому що ти не можеш відмовити пацієнту. Зрозуміло, що при такій системі жодної мотивації боротись за пацієнта, надавати якісну послугу і так далі, її просто немає. Відповідно, друге, що пропонує Кабінет Міністрів, це в рамках оцього гарантованого пакету, який держава спроможна купити кожному громадянину, пустити кошти туди, куди звертатиметься пацієнт. Ми продовжимо нашу розмову. Мені підказують редактори, що маємо запитання на Фейсбук-сторінці. Зараз ми його прочитаємо. И скажите, будь ласка, а при новой реформе у нас будет введена страховая медицина? И будет ли страховка для хронически больных людей и людей старшего возраста? Дякую за запитання. Тоді я мушу пояснити, що таке страхова медицина. Справа в тому, що такого поняття, як страхова медицина, в принципі не існує. Є страховий принцип. Страховий принцип складається з трьох складових. Складова перша, як кошти заходять в систему. Страхові виплати. Виплати – це третя складова. Це вже перше, те, що звідки йде на лікування. вірно. Так. Перше, звідки беруться кошти. Там і на лікування теж. Але зараз ми до цього дійдемо. Отже, перше, звідки беруться кошти. Як вони заходять в систему? Є різні варіанти. Є, коли кожен собі купує страхівку.
Є, коли роботодавець купує страхівку тим, хто в нього працює. І так далі, і тому подібне. Є система, при якій ось ці кошти входять в систему з загальним оподаткуванням. Так, це в нас працює зараз. Змінювати щось тут було би просто нерозумно, тому що вводити якийсь додатковий податок, при тому, що у нас загальна концепція, давайте дерегулюємо ринок, давайте зменшимо навантаження на бізнес. І тут ввести додатковий податок, це було б просто нелогічно. І знову ж, якщо ти вводиш додатковий податок, в тебе бізнес тікає в тінь. Відповідно, тут нічого змінюватись не буде. Кошти як заходили з загальним оподаткуванням, так і заходитимуть. Друге, де ці кошти зберігаються? Є теж варіанти. Це може бути страховий фонд, це можуть бути приватні страхові фонди. І це може бути державний бюджет. У нашому випадку зараз ці кошти у державному бюджеті. Варіант їх комусь віддавати при теперішній судовій системі, при теперішній корупції, вибачте, це ризикувати 3% ВВП. І на кінець третій варіант, тобто третя складова страхового принципу, як ці кошти розподіляються по системі. Так от в нас зараз ці кошти розподіляються в найменш ефективний спосіб. Тобто вони йдуть на бюджетне утримання закладів. На койко-місця. Койко-місця – це варіант звітності за те, що ти ті кошти освоїв. От, умовно кажучи, повертаємося до наших двох районних лікарень. Одна, в яку пацієнти ходять, другу, в яку пацієнти не ходять. Але і перша лікарня напише, що в неї були ліжка заповнені на 100%, друга лікарня теж це напише. Не проблема це написати. Питання в тому, що реальна робота першої лікарні і другої, вони суттєво будуть відрізнятися. Але фінансування і перша, і друга отримує однакове. Бо в нас принцип всім більш-менш порівну. Відповідно, про що говорить ця реформа? Вона говорить про цю третю складову системи фінансування, про те, як кошти в системі розподіляються. Так от, вони, на відміну від теперішнього бюджетного утримання закладів, держава просто буде купувати ось цей фактично страховий пакет для кожного громадянина. Вона буде купувати там, куди звернеться громадянин. А куди не звернеться, то вибачте, тоді ця лікарня має зрозуміти, яку нішу вона буде займати. Тому що якщо в неї не ходять пацієнти, це не означає, що її потрібно закривати. А це означає, що власник цієї лікарні, тобто місцева громада, має зрозуміти, що їм робити з цим активом. Відповідно, відповідь на запитання, яке вам задали. Так, це саме страховий принцип. Але в цьому страховому принципі ось та третя складова, яка в нас найменш ефективна, її треба змінювати. І так, кожен громадянин, на відміну від теперішньої ситуації, коли держава обіцяє безоплатно, вона дійсно нічого не гарантує. Зараз це буде гарантований пакет медичних послуг, який держава зобов'язується в повному обсязі, от скільки держава записала в цей гарантований пакет, стільки вона зобов'язана покрити кожному громадянину, хронічному, в незалежності від того, чи він є хронік, чи він є пенсіонер, кожного громадянина України. Акценти, це стосується первинної ланки. Тепер я поясню, чого це стосується. І давайте переходити до питання співоплати. Отже, дивіться, пункт перший. Для того, аби цей гарантований пакет вирахувати, треба мати всього-навсього 3 складові. Перше, скільки ми маємо по факту коштів. Це ми знаємо, скільки в бюджеті виділяється кожен рік на медицину. Друге, треба розуміти, скільки послуга коштує. В нас цих даних немає. Повертаємося до наших 2 районних лікарень. Уявіть, одна, в яку пацієнти ходять, робить 1000 операцій, друга робить 100 операцій. В них однакове фінансування. Собівартість там, де 1000, буде в 10 разів менше, ніж там, де 100. Але ж фінансування вони отримують однакове. Яку вартість послуги брати? Туди 100 чи туди 1000? Як її можливо розрахувати в такому випадку? Абсолютно вірно. Для того, аби її розрахувати, треба мати інформацію зі всіх куточків України і з максимальної кількості закладів. Саме цим і має Міністерство зайнятись у 18-19 роках. Тепер, що стосується первинки. Тобто, і третя складова для того, аби розрахувати гарантований пакет, а треба розуміти потребу. А скільки дійсно громадяни потребують тих чи інших послуг на рік. Відповідно, як би це мало виглядати, зараз трошечки забіжимо наперед, 2020 рік, Кабінет міністрів, уявімо, що в нас реформа розпочалась в 2018-му, 2020 рік, Кабінет міністрів розраховує гарантований пакет медичних послуг. Каже, за ваші там умовно 100 мільярдів гривень, добре, будемо сподіватися, що це 5% ВВП буде в 2020-му, там, умовно кажучи, за 150 мільярдів гривень
ми можемо, тобто держава може купити в надавачів медичних послуг ось такий гарантований пакет кожному громадянину. Тоді подає це на Верховну Раду України. Верховна Рада стоїть перед досить непростим вибором, тому що з одної сторони ти можеш проголосувати лише за цей пакет, а якщо ти хочеш його розширити, будь ласка, збільши фінансування. Але не обіцяй громадянам то, на що в тебе немає грошей. Ось це так мало би в нас працювати фінансування системи охорони здоров'я. Це наразі маніпулятивне питання. Власне, тепер дивіться стосовно гарантованого пакету на первинці. Держава точно знає, що первинка вся, паліативна допомога, введення вагітності, пологи і екстрена медична допомога, на це коштів вистачить гарантовано, і з того почнеться реформа в 2018 році. І маємо наразі дзвіночок від наших глядачів. Алло, ми вас слухаємо. Представтесь, будь ласка. Алло, доброго дня. Доброго дня. Мене звати Анна, я сама з Києва. Дуже приємно. Мій тато працює в бригаді швидкої допомоги, і зараз в новому законі хочуть змінювати лікарів на парамедиків. Розкажіть, будь ласка, в чому різниця між звичайними лікарями та чим загрожує ця реформація зміни лікарів на парамедиків? Які такі ризики? Дякуємо, ми вас почули. В новому законі немає такого положення. Тобто це міф? Абсолютно вірно. Поясню, звідки пішла історія про парамедиків. Є бачення, як має трансформуватись система екстреної медичної допомоги. Вона має з теперішньої системи, коли лікарі їздять у швидких і надають медичну допомогу на місці, там, де необхідно пацієнту, вона має поступово трансформуватись в той вигляд, коли парамедик доставляє в максимально короткий термін пацієнта туди, де є лікар. Для чого це зроблено? По-перше, лікар занадто цінний кадр, щоб його використовувати у вигляді. Вибачте, коли працює швидка як медичне таксі, це невірно. Це просто неефективне використання лікарського потенціалу. І трудових ресурсів. Абсолютно вірно. Друге, ми зможемо до цього перейти лише тоді, коли ми забезпечимо ось це транспортування 8-10 хвилин, але не довше. При теперішній інфраструктурній історії, звичайно, що ніхто не буде заміняти лікарів на парамедиків просто огульним рішенням. І більше того, цього немає в жодному нормативно-правовому акті. В жодному. Це міф, який знову ж розганяють ті, кого влаштовує теперішнє положення справ. Маємо буквально 2 хвилини до кінця нашого ефіру. На жаль, пане Олександре, хочу запитати у вас, скільки коштів закладено у бюджет наступного року, чи вистачить його на імплементацію того, про що ми сьогодні говорили? І, власне, за вашими прогнозами, коли може бути проголосована вже медична реформа? Власне, ви запитали про реформу. Про реформу я і скажу. На найближчих 3 роки заплановано плюс 25 мільярдів, власне, на реформу. Відповідно, що стосується первинки, якщо ми говоримо про те, що первинка почнеться з 2018 року, окрім того, що заплановано 13,5 мільярдів на безпосередньо закупівлю послуг на первинці, ще додатково президентським законопроектом заплановано на найближчий рік 4 мільярди на те, аби змінити інфраструктуру в селі і забезпечити так звану фізичну доступність медичної допомоги. Тому що коли держава забезпечує фінансову доступність, це добре, але громадянин має мати куди фізично звернутись, щоб держава йому купила цей пакет. Так от, це, власне, президентський законопроект щодо фізичної доступності медичної допомоги. І наголошую на тому, що лише в комплексі це може спрацювати. Лише тоді, коли зміниться система фінансування, паралельно з цим може запрацювати президентський законопроект. Тобто, коли прем'єрська концепція і президентський законопроект спрацюють з наступного року, я дуже щиро на це сподіваюся, що Верховна Рада просто ухвалить ці законопроекти, і ми на кінець розпочнемо цю реформу. Ми теж будемо на це сподіватися. Я вам дуже дякую за розмову. Експерт реанімаційного пакету реформ Олександра Япчанка був гостем нашої студії. Ми, власне, говорили про майбутнє медичної реформи і наскільки вона може змінити життя кожного з нас. А далі ми можемо переходити вже до наступної теми. Ми будемо говорити про війну і мир, про події на Сході очима ветерана АТО. Чекаємо у цій студії письменника і ветерана АТО Юрія Руденка. Він представить свою книгу. А поки подивимося про неї трейлер.